Ну це капець, 29 днів в одному місяці. Як таке може бути? Що? 29 днів в одному місяці. Як таке може бути? 29 днів в одному місяці. 28. А? Ага. Ой. Слухай, я вибачаю, може ти хочеш постяти? На що? Саша, це Да. добре в ліс поїхати, де хвоя, Так, де хвоя. подихати. Тобі треба, я не знаю, якийсь, можливо, курорт чи якийсь санаторій, щоб тобі цей кашель, що мені він не подобається максимально, щоб він прийшов. Треба щось з цим зробити. Треба кудись поїхати, щось, якісь предпочитання, якісь дії зробити. Як ти кажеш? Що ж поїхати, Саша? Да, Тобі допомагає цей, як його там, бурсукове? Ні, я вже не буду Не пити. допомагає, бач, треба щось друге думати тоді. Ні, не допомагає, бо мені вже погано було, то я так. Ну от бач, треба, щоб щось я придумаю. Будемо щось думати далі, бо це кашель не має бути. Дай Боже, що у вас все. Щоб все було хорошо.